Вдруге пересівають поля фермери у Кропивницькому районі. У зимі ріпак і ячмінь, які б мали уже зеленіти, не зійшли. Посіви загинули на 300 гектарах землі. Аграрії кажуть, через посушливу погоду взимку та заморозки навесні. А ще не було холодно, во-первых, развитие растений не йде, тому відбувається така у нас біда. Міняється взагалі клімат. Ожесточается. У нас, конечно, растения под него не можем никак подобрать, потому что то засуха, то морозы. Рослини, які вціліли, слабкі та зріджені, пояснює агроном. Звісно, урожай не той зовсім. Коли було нормальне розвиття рослини, воно і цвіло, воно і, ну, по ньому видно, що воно класне, що воно сили набрало. А це, да, слабе. Як ви бачите, що нету нормальних рядків. Нині натомість поля засівають соняшником, а це додаткові витрати на насіння і паливо для техніки. Пересіватимуть сільгоспкультури близько тижня. Чи отримають урожай, теж залежатиме від погоди. На даний час їй вологи вистачає. Десь, як вона взійде, то це треба буде покропити обов'язково. А потім, як вона вже піде на ці, буде шапка наливатися, от тоді нам потрібен ще дощ. Буде дощ, то буде врожай. За словами екологів, ситуація з посухами з року в рік буде лише погіршуватися. Зима була посушлива, зараз, слава Богу, пішли дощі весною, але невідомо, ще як буде літо. І знову ж таки, прогнози такі, що ситуація буде змінюватися не на краще з приводу того, що води буде не вистачати. І ми повинні дуже обережно і дбайливо ставитися до цього ресурсу, без якого взагалі життя на планеті неможливе. Пошкоджені посіви на Кіровоградщині ще може врятувати дощ. Втім, аграрії області вже втратили від 20 до 30% врожаю від запланованого. Станом на сьогодні ми вже маємо повністю 2700 гектар загиблих площ. Акти списання цих культур ми приймаємо на сьогоднішній день в департаменті, відправляємо до Міністерства економічного розвитку, і найближчим часом буде здійснено перерозподіл державних програм і відшкодовано ті витрати, а це близько десь від 7 до 9 тисяч на кожен гектар витрат понесли наші аграрії. Однак продовольчій безпеці жителів Кіровоградщини нічого не загрожує, зазначають у департаменті агропромислового комплексу. Адже на складах операторів ринку і землеробів ще є запаси зерна щонайменше до кінця року. Марія Староста, Лілія Кочерга, телевізійні новини СІБІН.